Слава нації, шановне панство! Я дуже дякую вам, що, незважаючи на те, що наш канал був заблокований силами наших диких недоброзичливців, ви зосталися на нашому каналі і долучилися навіть до каналу «Студія Фаріон». Ми повертаємося знову у своїх політоглядах на цей основний канал, з якого я зараз і до вас промовляю. Дякую вам за ту неймовірну підтримку і моральну, і фінансову, яку ви надаєте нам, щоб ми могли далі провадити свою важливу інформаційну діяльність. Сьогодні підстава до моєї розмови дуже тяжка. Усі ми з вами стали свідками страшного розстрілу нашого воїна. Як відомо, це Тимофій Миколайович Шадура, якого розстріляв дикий ворог, а він, зробивши свою останню затяжку цигаркою, сказав ось це сакраментальне гасло «Слава Україні». І складається таке враження, що для значної частини українського суспільства це гасло, яке мовлено в момент споглядання смерти своєї, прокинуло хоч якусь ще частину українського суспільства. Тому я маю за дуже поважний намір сьогодні разом з вами заглибитися в історію цього гасла. І, можливо, через цей надтрагічний епізод, який ми можемо спостерігати через відео, ми нарешті отямимося як нація. І зрозуміємо, що це не просто гасло, а зрозуміємо основний посил від першого ідеолога українського націоналіста, українського націоналізму Юліана Васияна. Йдеться про його програмову промову на першому конгресі українських націоналістів у Відні, де він наголосив на тому, що шлях до Бога веде через батьківщину. І саме розстріл нашого героя, розстріл у це гасло «Слава Україні» яскраво підтвердив ці слова видатного українського філософа Юліана Васияна, про якого ми так мало знаємо. Чи не тому, що ми так мало знаємо, такі високі жертви платимо? Отже, звідки взялося гасло «Слава Україні»? І чи це просто гасло? Чи це реально праведний шлях туди, де ми будемо всі, за межами цього матеріального світу? Отже, гасло «Слава Україні» народилося не на Західній Україні і не на Центральній Україні. Гасло «Слава Україні» народилося в тому місті, яке сьогодні зазнає страшних і диких бомбувань. Воно народилося в тому краї, де коли нещодавно здирали рекламний носій з московським язиком, на цьому рекламному носієві проступили Шевченкові слова: «В своїй хаті своя правда і сила і воля». Так, шановне панство, ви слушно згадали, де це було. Це було в Балаклії. Тобто це гасло народилося на святій Слобожанській землі. До речі, північна частина Донбасу – це також Слобожанщина. Тому цілком логічно, що саме земля, яка називається вільною, тобто слободою, народжує такі гасла «Слава Україні». І автором цього гасла став перший гурток українських націоналістів на чолі із Миколою Міхновським. Тим Миколою Міхновським, працю якого «Самостійна Україна» було видано в Галичині. Ось вона, єдність України, Галичина і Слобожанщина. І цю працю Миколи Міхновського було видано в Галичині зусиллями прадіда Олега Тягнебока, Льонгена Цегельського. Ви не прочитаєте це так достеменно і відверто, як я вам розповідаю. Усілякі матеріали про гасло «Слава Україні» обов'язково уникають тих надважливих речей, що це гасло «Слава Україні» народилося саме в націоналістичному середовищі Харківщини. Отже, кілька ще дуже цікавих і знакових речей.
Себто це гасло народилося у середовищі Революційної української партії на чолі із Міхновським. Я сподіваюся, що в кожного з вас вдома є ось ця фундаментальна праця, з якої починається тріумфальна хода націоналізму по всій нашій країні і відразу ж запекла, дика, неймовірна боротьба з тими ідеями. Аби ви зрозуміли, у чому сила тих ідей, смію наголосити на 10 заповідях цієї першої політичної сили на Великій Україні, першої політичної партії. Перше. Одна, єдина, неподільна, від Карпатів. Зверніть увагу на розкішну форму. Від Карпатів, тепер Карпат. Погано, що тепер Карпат. Від Карпатів аж до Кавказу. Яка? Каже Міхновський. Самостійна, вільна, демократична Україна. Республіка робочих людей. Тобто тих людей, які працюють. Друге. Усі люди – твої браття. Але москалі, ляхи, угри, румуни та жиди – все вороги нашого народу. Коли вони вороги? Пояснює Міхновський. Поки вони панують над нами і визискують нас. Якщо вони не панують над нами і не визискують нас, вони не є нашими ворогами. Три. Україна для українців. Отже, вигонь звідусіль з України чужинців. В якому випадку? Якщо ці чужинці – гнобителі. Це пояснює Міхновський для особливо стурбованих. Четверте. Усюди і завсігди уживай української мови. Ось вона, важливість мови. Хай ні дружина твоя, ні діти твої не поганять твоєї господи мовою чужинців-гнобителів. Через дефіс. Прикладка. Не просто чужинців, а чужинців-гнобителів. Акценти зрозуміли? П'яте. Шануй діячів рідного краю. Ненавидь ворогів його. Зневажай перевертнів відступників. І добре буде цілому народові і тобі. Ми шануємо тих людей, діячів рідного краю. Ми про них майже нічого не знаємо. Запрошую до перегляду студій гену українців. Хто ще їх створив 106? Хто створив ще 160 студій величі особистості? Може, через те така атака на мене, що я розповідаю про справжню силу українців, національну силу, а не згубну, убивчу і деморалізаційну силу, яку несе нам лівий лібералізм тепер з відповідних середовищ європейських. Шосте. Не вбивай України своєю байдужістю до всенародних інтересів. Це апелює Міхновський до партії, що називається «Какая разниця?». Не роби це ренегатом-відступником. Восьме. Не обкрадай власного народу, працюючи на ворогів України. Нагадати вам, на кого працював ворог України Богуслаєв, що очолював «Мотор Січ» донедавна, продаючи москалям двигуни для їхніх гелікоптерів, які зайшли у Гостомель, щоб з Гостомеля брати Київ. Дев'яте. Допомагай своєму землякові поперед усіх. Держись купи. Разом ми велика сила. І нарешті останні. Дуже інтимне. Знаю, як ліберастам це не сподобається, але мені плювати на них. Не бери собі дружини з чужинців, бо твої діти будуть тобі ворогами. Не приятелюй з ворогами нашого народу, бо ти додаєш їм сили і відваги. Не накладай у купі з гнобителями нашими, бо зрадника будеш. Прийняло українське суспільство цю програму від Миколи Міхновського? Ні, не прийняло. І що отримало? Отримало голодомор, отримало терор, отримало репресії, а сьогодні отримало війну, велику національну визвольну. І сьогодні отримало вистріл в притул нашому героєві, який відходив у вічність зі словами «Слава Україні!». Ось саме в цьому середовищі Миколи Міхновського народилося гасло «Слава Україні!». І ще один дуже цікавий епізод – їхав якось видатний діяч кооперативного руху на Великій Україні на прізвище Микола Левицький у гості до свого друга Олександра Коваленка. Він був співзасновником разом із Миколою Міхновським Революційної української партії. До речі, цей Коваленко став у 1905 році одним із лідером повстання на броненосці «Потьомкіт». Так от, цей Левицький опинився у Харкові, заблукав. Йому було дуже соромно когось в Харкові запитати, як йому кудись пройти. Бо думав він сам, ну це ж не якісь там кобеляки, де всіх знають, це Харків. Мене ніхто не знає, а я заблукав.
І ось як він описує це. Коли дивлюсь, іде студент технольох, через л, але м'яке. Чорнявий, смуглявий, ну, наш парубок із села, та й годі. Спитатися б його, та якось ніяково. Так, ми ж українці дуже діткливі люди. Коли чую, він насвистує. Що ж він насвистує? А він насвистує, ще не вмерла Україна. Почекайте я до візника. Та й кричу до нього. Слава Україні! Гукає до студента. І чую відповідь. По всій землі слава! Відповідає, підбігаючи до мене, східника. Народ, ви відчули смак слова східника? Не з тротуару. Підбігає до мене східника і кричить «По всій землі слава!». Тобто реально ми мали шанс отримати таку формулу «Слава Україні! По всій землі слава!». Але міхновців тоді знищили, стерли дотла, а самого Міхновського повісили в Києві, у садибі його друга Шемета. Проте не знищили гасло міхновців «Слава Україні!». Воно проходило свою подальшу еволюцію. І ця подальша еволюція стосувалася подій 1917 року. Перший військовий з'їзд або мілітарний з'їзд. І цей перший військовий з'їзд організовує він, Микола Міхновський. І зібралися люди, прихильники військового з'їзду, тобто ті, які вважають, щоб Україна виграла свої національно-визвольні змагання тоді, потрібна своя армія. І ось ці люди, які прийшли на військовий з'їзд, що відбувався 18-21 травня 1917 року в Києві, зібралися біля хати, кого ви думаєте? Біля хати нашого відомого історика Михайла Грушевського. І що кричали там ці люди, наші з вами святі попередники, на плечах яких ми стоїмо, і продовжуємо їхній великий чин визволення України від Московської Орди. Вони кричали «Слава Україні!», кричали у вікна Грушевському, тому що Грушевський очолив тоді Центральну Раду, інакше кажучи, став першим очільником Верховної Ради, названої Центральною Радою. І знаєте, що їм відповів Грушевський? Ні, він не відповів те, що почув в Харкові пан Левицький «По всій землі слава». Грушевський відповів. Страшно навіть це мені вам зацитувати. Хай живе демократична Росія. Ось межа між двома антагоністичними політичними силами в Україні, знаками яких стали гасла. Гасло націоналістичне «Слава Україні» і гасло ездеківське від Грушевського, від Винниченка, від Петлюри «Хай живе демократична Росія». Запитую Грушевського туди, напевно, до небес. І що вам дала ця демократична Росія? Сьогодні вона і далі стріляє в тих, які кажуть «Слава Україні». А знаєте чому? Тому що ви стріляли в тих, які казали «Слава Україні». Тому що на тому з'їзді, який зорганізував Міхновський, перемогла не націоналістична воєнізована сила, перемогли автономістські ідеї Винниченка. Перемогла ідея створення поліції, а не українського війська. Але гасло «Слава Україні» чекало на гідних людей. Бо, як бачимо, малі люди не здатні були втримати цього великого гасла «Слава Україні». Тому вітання «Слава Україні» врешті офіційно було заведено у військах армії УНР 19 квітня 1920 року. І зробив це очільник першого зимового походу Михайло Омелянович Павленко. Хочете знати про це більше? Будь ласка. Ген українців. Про очільника першого зимового походу. Хочете знати більше про очільника другого зимового походу? Будь ласка. Велич особистості. Юрій Тютюнник. Нащадок Тараса Григоровича Шевченка по лінії його сестри Ярини. Цитую, як саме це відбувалося. Всім частям армії на похвалу, а то подяку за службу Україні, приписує Омелянович Павленко, відповідати «Слава Україні». Але
армію УНР було знищено. Армія УНР опинилася на еміграції. Так як на еміграції зараз опинилася значна частина українців, що втратили свої домівки через те, що колись голосували за тих, гаслом деяких було «Хай живе демократична Росія». Вони ж наш стратегічний партнер. Ми ж знаємо їхню мову, говоримо їхньою мовою. Ми маємо з ними бізнес, ми слухаємо їхні пісні, ми пустили ворога у нашу хату, тому тепер втратили свою. Отже, наступний етап, коли гасло «Слава Україні» виходить на історичну арену. Гасло «Слава Україні» виходить на історичну арену тоді, коли над Степаном Бандерою чинять суд. Варшавський процес і Львівський процес. Саме на цьому варшавському і львівському процесі громогласно звучить гасло «Слава Україні». За це мовців з гаслом «Слава Україні» викидують із кімнати суду. За це оштрафовують наймолодшу підсудну Віру Свінціцьку, донечку геніального українського мовознавця, мистецтвознавця, літературознавця Іларіона Свінціцького. Хочете знати про це більше? Нема питань. Будь ласка. Дивіться студію про Віру Свінціцьку з циклу «Ген українців». Саме тоді українське суспільство, як і польське, як і спільнота за межами Європи, була шокована зі сміливості тих, що опинилися під загрозою смерті в контексті польської судової влади. Саме тоді гасло «Слава Україні» максимально ширили у засобах масової інформації. І ось дальший шлях цього гасла. Дальший шлях цього гасла – це другий великий збір організації українських націоналістів під проводом Степана Бандери, що відбувся на початку квітня 1941 року. Саме на цьому другому великому зборі націоналістів під проводом Степана Бандери, де було оголошено категоричне несприйняття Мельника як колаборанта, де було ухвалено гасло «Свобода народам, свобода людині», спочатку «Свобода народам», а потім «Свобода людині», було приписано гасло «Відповідати». Не «Вождеві слава», як це було з огляду на перший конгрес українських націоналістів і величалося тоді Євгена Коновальця як вождя, абсолютно правильно. Цей конгрес на чолі зі Степаном Бандерою задемонстрував демократичну модель взаємин у середині організації. Тому гасло «Вождеві слава», прекрасне гасло, було заступлено гаслом сьогоднішнім – «Героям слава». Убитий пан Тимофій не почув відповіді нашої «Героям слава». Наша відповідь має бути не лише гасло «Героям слава». Наша відповідь має бути знищення ворога дотла. Ось така історія, шановне панство, гасла «Слава Україні». Але це ще не все. Наші з вами герої помирали не лише з гаслом «Слава Україні». Власне, через те, що ми дуже мало знаємо про наших героїв, ми і отримали цю страшну війну, аби нарешті прокинутися і нарешті вміти пошанувати не когось там з Європи, а пошанувати самих себе. Тому з яким гаслом на устах вмирали учасники другого зимового походу на чолі із Юрієм Тютюнником? Вмирали вони у страшні дні 21-23 листопада чи 24-го 1921 року. Зацитую. Ранених не добивали, а кидали живцем до ями, так як кинули до ями нашого героя, пана Тимофія. Разом з забитими, закидаючи скривавлену масу людей грудами замерзлої землі, що ще довго ворушилася. Це були вже відрухові конвульсії конаючих людей, злегка присипаних землею. В час розстрілу всі засуджені трималися разом і, дивлячись смерті у вічі, співали «Ще не вмерла». Розстрілювали невеликими групами. Розстрілювали 22 і 23 листопада. Розстріляли 360 воїнів. Наймолодшому Олександрові Барбарину було 16. Більшість було з Київщини. П'ятеро було з Галичини. Більшість були українці.
Вісьмох полонених командирів вивезли, так як зараз вивезли полонених командирів з Азову до Туреччини. Тоді їх вивезли для допитів до Києва і вбили. Ми знаємо про це? Ні. Ми про це не знаємо. Тому є свідками сьогоднішнього вбивства українців. 23 грудня 1932 року поляки засудили до смертної кари повішення двох героїв – Біласа і Данилишина. І ось, що вони казали, дивлячись у вічі смерті. В цій хвилині казав Данилишин: «Я не маю жадних бажань. Я не маю жадних бажань. Мені тільки дуже жаль, що я можу лише один раз вмерти за Україну». Білас попрощався окликом: «Хай живе Укр!» І далі Кат не дозволив йому вимовити цього слова. Він затулив йому уста, щоб він не вимовив слова «Україна». Його адвокат Старосольський бився в конвульсіях, кажучи: «Що ви робите? Ви затикаєте уста засудженому на смерть і не даєте йому висловити його останніх побажань. Чи є ще в світі така держава, в Європі, щоб так поступала? Що це за держава?» – запитання риторичне. Отже, наш воїн 6.03.2023 року зробив останню затяжку з сигаретою і перед дулом московського автомата сказав найважливіші слова: «Слава цій землі, яка його народила», таким способом підтвердивши слова нашого видатного філософа Юліана Вассеяна, який казав, що шлях до Бога лежить через батьківщину. То, можливо, тепер ми оцінимо силу цієї батьківщини. Думаю, що конче на наші уста треба брати ще одне гасло: «Слава нації, смерть ворогам». До зустрічі, шановне панство, у наших наступних оглядах. Переможемо, бо можемо, бо ми приречені на перемогу.